Цього дня, 8 січня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2015 році сержант Вовк Іван Михайлович. Солдат Книж Леонід Олександрович. Лейтенант Попик Сергій Іванович. Солдат Соколенко Андрій Олексійович. Старший солдат Яндюк Олег Васильович. Цього дня у 2017 році молодший сержант Охріменко Микола Іванович. Молодший сержант Сонько Сергій Миколайович. Старший матрос Трубін Сергій Сергійович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!